Вітаю всіх, хто долучається до продовження нашого етеру. На останній в цьому році сесії обласної ради схвалено обласний бюджет на 2022 рік. Наскільки збільшився і що дає для Хмельниччини цей базовий документ у фрагменті сюжету нашої колеги Діани Колесник? Голова бюджетної комісії Руслан Лещишин на засіданні пропонує доповнення до бюджету області на 2022 рік. Головним розпорядником коштів бюджету, плани заходів по реалізації місцевих регіональних програм та їх уточнення в розрізі витрат в межах затверджених призначень погоджувати з постійною комісією з питань бюджету та фінансів та профільними комісіями. Це рішення викликає сумніви в депутатки від політичної партії «За конкретні справи» обласної ради Уляни Ткаченко. Чи маємо ми на те право і в якому обсязі? Якщо ми маємо, то як? Ми вся бюджетна комісія маємо як? Сергій Богдановичем засідати день через день. За пропозицією Руслана Лещишина, всі витрачені кошти обговорювати з розпорядниками на комісії голосує 33 депутати із 60 присутніх. Рішення ухвалено. За бюджет – 57 депутатів із 60 присутніх. Решта не голосували. Доходи бюджету становлять 3,2 мільярди гривень, що на 300 мільйонів більше, ніж торік. 89,9% бюджету становлять кошти платників фізичних осіб. Видатки бюджету – 3,2 мільярди, що на 300 мільйонів більше, ніж торік. Кошти платників податків Хмельницької області в цьому році витратять на освіту, науку і спорт у сумі 1,2 мільярда гривень, на охорону здоров'я 360,6 мільйонів гривень, на соціальний захист 328,7 мільйонів гривень, на службу у справах дітей 11 мільйонів гривень, на культуру 210,3 мільйонів гривень. Зокрема, 150 тисяч гривень витратять на новостворений обласний музей в Маліївцях. Голова обласної ради Віолета Лабазюк говорить, цей бюджет є базовим. Це заробітні плати по закладах комунальної власності, власниками якої є Хмельницька обласна рада. Потім впродовж року, принаймні впродовж 2021 року, ми з депутатами йшли двічі на уточнення бюджету, зміни до бюджету, де ми можемо вже фізично виділяти наявний фінансовий ресурс на капвидатки. Наскільки захищені статті реально захистять від заборгованості із зарплати працівників комунальних підприємств обласної ради, а їх в області понад сотню? І як так сталося, що на 7 підприємствах цього комунального сектору накопичились борги із зарплат? Йдеться про обласну стоматполіклініку, там цей борг не місяцем і не двома формувався близько півроку. Також кіновідеопрокат та низка інших. Сподівались на відповіді від голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк. Учора вона погодилась на участь в етері, вранці підтвердила, а увечері не прийшла. Помічниця повідомила, що не встигає. І тут у мене дежавю, тому що така історія була уже торік, коли схвалювали бюджет розвитку області. Сподіваємось отримати пояснення від пані Віолети такого ігнорування суспільного мовника. Наразі продовжуємо етер. Директор департаменту фінансів Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Пенюшкевич пояснив, які уточнення врахували у проєкті бюджету. Перше питання було щодо збільшення фінансового ресурсу для фінансування культури, зокрема, конкретно для філармонії і драматичного театру Старицького, в зв'язку з тим, що не зовсім прості в умовах локдаунів працює це. Ми уважно розглянули це питання і максимально, що могли зробити, те підтягнули. Тому філармонія плюс 621,3 мільйона гривень. Цифра кінцева 38,091 мільйона була в 2021 році 36,956, тобто до початкової, до бюджету 2021 року плюс 1,135 мільйона гривень. Враховуючи те, що в принципі нас і філармонія краща, напевно, в Україні, і фінансування теж одне з найкращих в Україні. Театр Старицького до нашого товариства, яке було попередньо розвивалося на комісіях, плюс 1,141 мільйона. Разом загальна сума 25,489,9 мільйона, плюс 3,336,8 мільйона до бюджету 2021 року. Думаю, що нормально стабілізує ситуацію і можуть колективи працювати.
Далі було рішення по обласній раді щодо збільшення фонду і заробітної плати, так і вирішення питання на проведення інших видатків. Також ми уважно розглядали, тому також прийняли рішення, збільшується до попереднього рішення, яке ви розглядали на комісіях, плюс 679,9 тисячі до бюджету 2021 року, плюс те, що на руки, те, що без нарахувань, 349 тисяч. Що стосується для проведення сесії на інші видатки, плюс 815,9 тисяч. Тобто доведено до рівня 2021 року. Значить, по кіновідеопрокату повністю передбачена сума 1 309,8. По агенції регіонального розвитку була пропозиція передбачити 1 661, закладно 1 37,5, тобто на рівні 2021 року. Тобто решту мають заробити самі. Яблунівка повністю підтримується, але для того, щоб виконати це рішення, потрібно, щоб був головний розпорядник, щоб був прийнято рішення про створення закладу, щоб його внести в реєстр, зареєструвати, подати в казначейство в мережу, і тільки після того можна питання вирішити. Тобто це питання на чергову сесію по уточненню бюджету. Таким чином, практично я вам розказав всі уточнення, які були враховані в даному проєкті рішення. Власне, і стосовно Яблунівки, і стосовно збільшення зарплатного фонду для обласної ради та інших підприємств, хотілося поставити такі уточнюючі запитання, і чому, звітуючи перед депутатами, голова ради декларує злагоджену роботу депкорпусу, а низка питань після обговорення у комісіях ще викликає полеміку та потребує до узгодження уже, власне, на пленарному засіданні. Це питання також, як ви розумієте, залишається наразі без відповіді. Як і ті, які мали стосуватись розподілу коштів громадам за програмою «Питна вода». Те, що програма актуальна, ми обговорювали про це у наших етерах, але оцей процес розподілу коштів депутат Вадим Лозовий назвав договорняком фракцій. Послухаємо фрагмент його виступу. Сьогодні не питання ні речі відбувається в обласній раді, не питання. Які є, скажімо, виготовлена технічна документація. І це абсолютно, шановні наші 5 фракцій, які щось нам подають ліве, попрошу. Я вам точно кажу, це щось ліве. Це абсолютно не ваша компетенція. Для того є департамент, для того є голова адміністрації, який сьогодні має зробити програму з додатком. А ви маєте проголосувати, або не проголосувати. От і все. Цікаво було почути відповідь голови ради, який депутат, і зауважу, колишній голова Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Лозовий вказує на не її компетенцію, власне, як і не компетенцію депутатів. Дохідна частина обласного бюджету формується в основному за рахунок податку на доходи фізичних осіб. І у майбутньому бюджеті має становити ця частина близько 90%. За рахунок чого бачить можливість зростання цих надходжень голова обласної ради, ми поставити це запитання в студії їй не можемо, але маємо відповідь професорки кафедри економіки підприємства і підприємництва Хмельницького національного університету, докторки економічних наук Марії Дихої. Нам необхідно, щоб дохідна частина зростала, надходження до дохідної частини зростало, відповідно, буде можливість більше фінансувати витратну частину. Спочатку щодо наповнення дохідної частини. Насамперед, ми маємо розуміти, що представники органів влади різних рівнів на своїх посадових місцях, на своїх рівнях мають здійснювати усі заходи і виконувати функції на належному рівні для того, щоб ось ця дохідна частина якраз мала можливості і здатності, і свободу, і прозорість наповнення ось цієї бюджетної частини. Мається на увазі, щоб бізнес міг працювати і здійснювати свою діяльність, і щоб збільшувалась кількість робочих місць. Статистику щодо зменшення кількості робочих місць, частка ось населення, яке виїхало за межі України протягом 2021 року, вражає, ми її чуємо. Тому
На території наших громад ми маємо розуміти, що ж ми створили таке за останні роки. Власне кажучи, в цьому аспекті необхідно залучати інвестиції, необхідно також робити всі кроки для імовірності, для можливостей функціонування механізмів і технологій, які діють в економічно розвинутих країнах. Відносно управління видатками, як я сказала, що захищені статті видатків, це зрозуміло. Але який приклад я хочу навести, такі резонансні випадки, які є і на нашій території. Кошториси проєктів, окремих проєктів, перевищують кошториси відповідних проєктів в економічно розвинутих країнах. Це є також парадоксом. Наприклад, реконструкція чи ремонт якоїсь частини дороги або якогось об'єкту там закладу освіти або охорони здоров'я. Щось тут не так. Окрім того, ми маємо приклади, коли щойно зданий якась частина реконструйованого об'єкту або з відремонтованої споруди потребує знову ремонту через неналежне виконання попередніх робіт і треба переробляти і знову додатково за рахунок коштів платників податків або треба дофінансовувати. Тобто це є проблема управління видатками, контролю за якістю виконання робіт. Із практики ми бачимо, що є приклади, коли співставність якості наданих послуг і співмірність видатків є дискусійним. Тому ось хочеться побажати, щоб керівники усіх структурних підрозділів, бюджетних установ здійснювали належним чином свої посадові обов'язки. Відповідно, розпорядники бюджетних коштів освоювали їх ефективно. І хочеться побажати, щоб минали усі негаразди, а вплив чинників зовнішнього середовища був сприятливим. Власне, на завершення щодо впливу зовнішнього середовища, зауваженого пані Марією. Голова обласної ради Віолетта Лабазюк наголосила на тому, що прийнятий бюджет, він базовий, він буде коригуватися, переглядатися. От хотілося б розуміти і обов'язково про це запитати у голови, наскільки і з чого може він коригуватися, якщо раптом війна. Повномасштабне, маю на увазі, вторгнення, яким стільки часу, стільки років, а особливо зараз, тероризує нас наш сусід. Сподіваємось, що до конкретизації і уточнення цих питань справа не дійде. З надією на те, що найгіршого сценарію все ж таки не станеться, я дякую всім за увагу, миру і добра нам усім.